обіжні по мистецтву, по збереженню і популяризації, по кількості і майстерності спеціалістів, майстрів. Тому я щиро вдячна музею, всім працівникам, всім майстрам за те, що попри всі умови, які переслідували нас усіх останні майже 2 роки, ми сьогодні знову по-новому звикаємо святкувати, по-новому відкриваємо такі масштабні події і згадуємо, як це радіти, як це зустрічатися і не святкувати в онлайн-режимі. Тому сьогодні трошки в новому форматі, трошки змінено, але все ж таки не менш очікувано і не менш радісно сьогоднішня подія і для всіх жителів Полтавської області, і для України. І також раді вітати усіх гостей і запрошуємо. Сьогодні буде надзвичайно насичений день, і я сподіваюся, всі отримають задоволення від сьогоднішнього дня. І ми продовжимо традицію щорічних фестивалів масштабних і популяризуватимемо гончарство, саме опішнянське гончарство на весь світ. Я дуже дякую всім, бажаю гарного дня і приємного святкування.